Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт про сьогоднішній день. Провів важливі координаційні наради прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, наші міжнародники, внутрішньополітичний блок офісу. Погодили порядок дій на найближчі тижні. Зокрема, уряд схвалив і пропонує Верховній Раді затвердити зміни до бюджету держави понад 500 мільйонів гривень на оборону додатково. Всі кошти будуть спрямовані на фінансове забезпечення військових, на підтримку нашого сектору оборони держави, на оборонне обладнання, в тому числі дрони. Зробимо все можливе і неможливе для зміцнення наших воїнів. Обговорили сьогодні також гуманітарне розмінування, те, що життєво важливе в буквальному сенсі. Станом на зараз більше 170 тисяч квадратних кілометрів нашої території залишаються небезпечними через ворожі міни і снаряди, що не розірвалися. Суттєва частина цієї території – це земля наших аграріїв, земля, що оброблялась. Тож сьогодні обговорили, як активізувати цю роботу, пришвидшити гуманітарне розмінування, збільшити відповідну співпрацю з партнерами. І обговорили, як підтримати наших аграріїв. Почалась вже друга посівна за час повномасштабної війни. Минулого року героїчні зусилля наших фермерів, усіх працівників і працівниць аграрної сфери дозволили зберегти українське аграрне виробництво, глобальну роль України як гаранта продовольчої безпеки. Я дякую всім, хто зробив свій внесок у це. Відповідні кроки на підтримку галузі опрацьовує уряд. Окремо обговорили ситуацію в енергетиці. Вона нормалізована. Фактично, на всій вільній території держави забезпечуємо енергетичні потреби українців у відповідності до можливостей генерації. І продовжуємо вже готуватись до наступного опалювального сезону. Це стосується як накопичення ресурсів, так і нового захисту наших енергетичних потужностей. Найближчі тижні плануються доволі активними з точки зору міжнародної комунікації і для того, щоб посилити нашу оборону, і для того, щоб посилити українські позиції в боротьбі за справедливість, тобто в боротьбі за покарання російських вбивць. Готуємо новини. Працюємо і над тим, щоб додати нових санкцій проти Росії. Днями, до речі, Канада зробила вагомий крок, розширивши санкції на імпорт російського алюмінію і сталі. Я дякую Канаді за це рішення, за цей сигнал міжнародної спільноти. Маємо не лише обмежити здатність держави-терориста обходити існуючі санкції, але й запроваджувати нові, щоб Росія не могла адаптуватись до глобального тиску. Чим менше буде російська здатність адаптації до санкцій, тим швидше зможемо відновити територіальну цілісність нашої держави і повернути мир Україні. І обов'язково наші оборонці. Лише це і є дієвою гарантією захисту свободи України, всієї Європи та вільного світу, наші воїни та глобальний тиск на Росію. Як і завжди, сьогодні був на зв'язку з нашими командувачами, з розвідкою. Дуже жорстко на сході, дуже болісно. Треба знищити військову потугу ворога. І ми знищимо Білогорівка і Мар'їнка, Авдіївка і Бахмут, Вугледар і Кам'янка та усі інші місця, де зараз вирішується, яким буде наше майбутнє, де виборюється наше майбутнє усіх українців. Я дякую кожному і кожній, хто зараз в бою. Я дякую усім, хто захищає позиції, б'ється за Україну та своїх побратимів. Дякую всім, хто ніколи не підводить того, хто поруч на позиції. Сьогодні особливо відзначу бійців 92-ї окремої механізованої бригади за успішні дії в районі Бахмуту. Дякую вам, хлопці. Слава усім українським воїнам. Слава нашому незламному і прекрасному народу. Слава Україні!